Вітаю вас, друзі! Я також вас вітаю. Кніфофія. Сорт називається Poco Orange. Взагалі у мене в колекції їх близько 15 сортів. І більшість люблю оці всі саме Poco, тобто маленькі, манюсики з іспанськими прикладаються. Маленький оранжевий. Ось такий ось цікавий сорт. Він справжньо приладний, тому що дивіться, як він виглядає феєрично на фоні оцього всього, що відбувається, і сосен, і хвойних, і там напівонія. Кніфофія родом вона з Африки, тому вона не полюбляє вимикання взимку, замикання. Сидіти сі, напевне, на таких ось сонячних місцях, навіть не певне, а категорично, імперативно. Я вам це раджу. Навіть настава така. І вона зимує взимку. На зиму потрібно листя зв'язувати, тому що вона може центр замикати. Хто у нас любить сукуленти, бачить, що дуже схоже на цвітіння алоє. Да? Тобто сама соцвіття дуже схоже. І не дивно, тому що вони обоє відносять до однієї родини лелені. І це немає нічого дивного. Адже лелені в нас дуже полюбляють сухість і помірну вологу в певний період свого росту життя. Саме Poco Orange було тут обрано, тому що подивіться, чому сидів, як гарно вона виглядає на фоні оцієї всі зелені такої, яка має горить. Вона почала цвіти буквально недавно, от може десь місяць тому, і я так подивився, давайте подивимося разом, ще не дуже планую то закінчувати. Подивіться, на ще одна стрілочка йде. Красива дуже. Для мене нова культура. Я, чесно кажучи, дуже довго її цурався, тому якась фігня. Доки одного зимового дня мені не стало так нудно, що, боже, думаю, хочу щось нового. Ви, мої любі наркомани, знаєте, як це важко жити без нових рослин. Хоча вже нема куди садити, але думаю, та я втулю огірочка, да, як кажуть. От так для себе теж відкрив світ кніфофій. І я вам скажу, що я не то що задоволений, я навіть просто мені так приємно, що я не помилився в вибору цієї рослини, тому що оця краса, вона для мене просто незамінна. Це гарне листя, яке ніби і просте, але досить міцне, воно таке цупке, схоже на листя, напевне, часнику, тільки таке більш цупкіше. А оці ось цвіті, які, здавалось би, безкінечні, але будуть цвісти, ну, звісно, вони там відцвітають. На жаль, в мене тільки один тут сорт цвіте зараз, інші в мене сорти поки ще не цвітуть, поки набувають свої габарити бутонів, тому вона ні з ким ще не запилялася. Але я думаю, що в майбутньому я буду спробувати, буду використовувати всі свої знання та вміння для того, щоб вивести якийсь, можливо, свій сорт кніфофії. Особисто я не бачив ще варігатних кніфофій, але бачили? Якщо ні, або якщо так, напишіть, будь ласка, в коментарях до цього відео. Також я вас дуже прошу, підпишіться на мій канал і поставте лайк. Чому це? Тому що я хочу, щоб про кніфофі дізналися якомога більше людей. Для мене не жили там то перегляди, ці всі просмотри. Я не про те. Я про знання, а не про хайп і популярність, друзі. Тому давайте разом будемо цей світ робити більш освіченим. Па-па!